ця хуйня, якщо в'їбе, то мало не покаже. Це дуже погана ідея. Буде боляче. Я розумію. Заходжу на ціль. Давай, таку гарну, щоб уїбало добре. От тобі тест. Тестова, зараз експериментальна стрільба по FPV. Стріляємо антидроновим зарядом і звичайним мисливським набоєм з дробі номер 3. Наважка 36 грам. Зброя, полуавтомат, мисливський, дульне звуження 0,5 получок. Ми зайняли оборону, нас зараз атакує FPV-дрон, причому атакує він реально. Його задача влучити в нас, наша задача не дати йому це зробити. Друга зброя у нас автомат Калашникова з каліматорним прицілом. З якої зброї нам вдасться його збити? І чи взагалі вдасться його збити? Дивіться, ну типу без взривчанки це буде геть інша вага дрону. Прицепіть що-небудь еквівалент по вазі. Работаем! Что відпало? Банка. То есть заряд відпав? Заряд відпав. Скільки влучань? Чи в ньому дирок нема? Прям в этот попал? Смешно. Но наскось не пробило, да? Не. Блядь. Дроп слабовато. Дроп слабый вообще. Ну ты прикинь, если я на жестянку только, блядь, да. Один этот борт да. пробил. И лопасти не перебил. Вообще полная хуйня. Енергії дроби номер 3 недостатньо для того, щоб пошкодити FPV дрон. Навіть пробити на виліт банку жестяну. Зараз я оцим антидроновим. Отже, попробую. Не, ну, кстати, скорость небольшая. При навыке можно с калахи работать, пока именно коллиматором. Этим не поработаешь. Коллиматором, в принципе, видно хорошо. Самозарядні набої не працюють. Вони не завжди откалібровані і полуавтоматична зброя не завжди її перезаряджає. От зараз ми загинули. Тому що не перезарядив полуавтомат. Тебе магнумський тримає він? Давай. А? Да. Візьми нормальний магнумський. А, давай. Давай 50-й ти 55. Який номер дроби? 5 мм і 5,5. Це сильний картеч? Да, полукартеч. Це ж іде. Це ж не як... Давай. А, в антенку попав. Ага. Ну, все равно это его не остановило. Вам полетит, блядь. О, хорош. Піде чи ні? Імітація атаки дрона у виді тарілки, яка летить, от вона летить. Мені треба стати чітко туди, куди вона прилетіла. Що якщо я промажу, вона вліпиться в мене. Давай! Дай! Тарілку з дробової рушниці абсолютно не є проблемою. Але дробова рушниця не пробиває, не шкодить FPV-дрон. Тому ми пробуємо зараз те саме зробити з автомата Калашникова. Тобто нас атакує тарілка, я став на тій траєкторії. Якщо я промажу, тарілка прилетить в мене. Пробуємо одиночними, пробуємо збити тарілку з автомата. Поїхали. Друга. Не попав. Третього. Дай! Працюємо над тим, щоб підібрати більш ефективний заряд для дробової рушниці.
поки такий висновок. Працюємо далі. Вітаю, друзі! Ви мене вже неодноразово бачили, мій позивний Дацик. Я боєць 3-ї штурмової бригади, яка виконує завдання на найлютіших ділянках фронту. І прямо зараз також. Є крутий варіант, як нам цьому допомогти. Обирай звання та просто зараз ставай спеціальним спонсором нашого YouTube-каналу. Підтримай бригаду та отримай від нас особливі плюшки. Тим паче, нещодавно ми додали аж 2 нових звання. Який профіт? Бонуси. Від спеціальних пакетів зі смайлами до квитків на двіж. Офігенного мерчу і, саме головне, наближення нашої перемоги. Ставай спонсором ліквідації окупантів на нашій землі. Дрібна і середня дріб не наносить достатньої шкоди дрону для того, щоб він впав. Сьогодні ми стріляємо більш крупними номерами дробі. Це у нас 0, 2,0 і полукартеч 6,5 мм. Ми по планці просто дивимося отак от на ціль, і у нас планка в периферії повністю, ми на неї не дивимося. Якщо подивитися на планку, промажеш, моментально промажеш, тому що фокус тут, а ціль, там FPV-дрон, він зміщується, і ви не встигаєте за тим, що він, його місце знаходження помінялося. І коли стріляєш, бам, і промах. Цієї півсекунди, долі секунди, достатньо на те, щоб він змістив. Тому планка завжди в периферії. Завжди. Тобто ми дивимося на ціль і в периферії дивимося на ствол. Ноль працює. Ну, ефект є. Хамут відбив, поняв? Блядь, 30 тисяч. Не знаю. Викиньте її подалі. Вона зривається? Вона далі почне горіти. Загоріться. Ну що, полетіли? Вот на антенну попали и сразу управление ушло. Угу. Давай с короткого ствола пару входов. Давай, кто наступный? Антидрон у вас скидка. Спеціальний набій, будемо пробувати, як він працює. Готовий! Дивимося пошкодження, які наносить дріб номер 0. 4,25 мм. Воно не пробиває матеріал лопасті. Але це матеріал такий. Матеріал такий, так. Да. І тут теж влучання, воно його не пробиває. Тому треба попасти або ж в дроти, або ж в акумулятор, або вибухівку. Я готовий. Зараз спробуємо влучити в FPV-дрон за АК-74 з кальматорним прицілом. З автомата набагато складніше. Набагато складніше. Да, є влучання, але я б не ставив на автомат. Все-таки дробова рушниця більш надійна. Так, спроба була влучити в дрон, і причому цей дрон був алюмінієвий, більш крепкий. Ми стріляли з АК-74 з кальматорним прицілом. Перший зальот був промах, ну це фактично смерть. І другий прольот, він, я його збив. Що можу сказати? Дробова рушниця в цьому плані надійніша, однозначно. Без кальматорного прицілу влучити в дрон по рухому, в рухому ціль по відкритим прицільним пристроям майже неможливо. Тому будемо працювати, відпрацьовувати стрільбу з гладкоствольної рушниці. Обвішаний соплями вже, так?
Сьогодні ми постріляли по дронам FPV, як українського виробництва, так і російські, алюмінієві. Сьогодні вдавалося їх збивати. Ми сьогодні використовували дріб номер 0, 2-0 і антидроновий заряд із сіточкою. Вони виявилися доволі надійними і ефективними проти FPV. Пробували стріляти також з нарізної зброї з АК-74. Вдається збивати, але опять-таки це випадок. Потрібно мати в окопі хоча б одну і вчити бійців нею користуватися. Слава Україні!